якщо хтось нападає на когось, то мусить брати до уваги, що дістане, буде побитий, що буде мати втрати. І нерозумний той, який не бере цього до уваги. Але якщо буде так, що росіяни зроблять це, що повинні зробити, а тобто будуть повернуться додому, і російські війська будуть виходити з України, якщо буде так, що українські війська будуть тоді атакувати російські війська, які однозначно будуть йти з України, то я перший візьму за телефон і подзвоню до Володимира Зеленського і скажу, не бомбардуйте їх, коли вони йдуть геть, залишіть, хай йдуть додому. Я можу обіцяти це російським солдатам, що тоді я, президент Польщі, який підтримує Україну, візьму трубку і подзвоню до президента України з проханням, щоб він не бомбив російських солдатів, які повертають додому, які просто хочуть йти додому і яким зрештою дозволили повернутися додому. Але до часу, коли Росія атакує Україну на війні, яку сама розпочала, то мусить брати до уваги те, що той, хто від мечем воює, від меча гине. А якщо буде зайнято? Ти сам президент, і я президент. Так може статися, ти мені дзвониш, а у мене зайнято. То буде дзвонив до скутку. То я дзвонитиму так довго, аж додзвонюся до тебе.